старосту села Ярослівка Летичівського району Василя Кортуна перед його зникненням бачили з невідомим чоловіком, каже батько Василя. Додає, того дня син збирався на сесію селищної ради. Встав, одівся і зібрався йти на роботу. Виніс волоко і пішов на низ. Мав їхати Менджибіж на виконком. Бачили люди, що він там стояв, ще з якимось чоловіком. І де дівся? У сільській раді Менджибіжської ОТГ, до якої входить Ярославка, Василь так і не з'явився. Востаннє його бачили на автобусній зупинці у Ярославці. Ми бачимо тільки одну з причин, яка пов'язана саме з роботою. І не знаю, з чим саме, можливо, з тими земельними ділянками, але тільки з роботою. Одноосібно жодних земельних питань староста не вирішує, каже заступник Менджибіжського селищного голови Олександр Ткач. Було звернення від старости Кортуна Василя Васильовича щодо погодження стосовно надання дозволу на виготовлення технічної документації по землеустрою городів, які обробляються нашими громадянами більше 15 років. Відповідно до цього, староста тільки дає звернення на сесію, а всі рішення щодо земельних питань приймаються колегіально депутатами селищної ради. Василь – неконфліктна людина, каже місцева мешканка Ярослава Грушко. Спокійна людина, спокійний хлопчисько. Ні з ким ніколи не було ніяких конфліктів. Він собі ходив тут і казала одна мені жіночка, він був як батюшка на ісповіді. До нього приходили, всі розказували, всі розказували завжди. А що з ним зробилося, я не знаю. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.